Всім привіт! Ви подивіться, яка піца. Ви уявляєте, це я заказала на себе одну. Я думала, вона тут маленька. Я забула, що вона велика в цьому кафе. Айран замовили. Айран мені не сподобався, чесно вам кажу. Не беріть. Краще в магазині. Це менемен страва. Смачна. І сир також смачний. Так. Ви бачите, таке гарне місце. Я потім скажу, як називається, тому що я забула. Ну що я вам скажу, Юля з'їла половину піцці, все, в мене не влазить більше, просто не влазить. Тому вам порада, можливо, ви так не робите, я завжди роблю, якщо ну, такі моменти трапляються, що я не підрахувала. Вам просто запаковують будь-що і винесете додому. Ну тому що навіщо, щоб псувалися продукти, чи їх викидали, їх все одно ніхто не буде їсти. Я гадаю, що це неправильно викидати стільки їжі. Я вам кажу, дуже гарне місце, і я не скажу, що дешево. Ну, наприклад, піца 80 лір, 110, але бачили, велика. Саме головне, що тут цікаво все, що є всередині, кажу вам. Оп. Бачите, картинки, дітки малювали, і ціла бібліотека, ти шикляр. Можна вийти з цими дверями, це бокові двері. Навіть колодязь сюди притащили. Я не можу, вони з вулиці принесли цей камінь. Це, ви знаєте, у всіх дворах були такі колодязі. Бачите, до самого потолку. І прапори. Я того разу не побачила, що тут прапори є. Казахстан. Так, а де наш? Я не зрозуміла. Люди милі. Вони Україну не підцепили. Треба їм зауваження зробити. А ні, ну як я так могла, будь ласка, все, наш прапор є, так що можете заходити. Годинники, вага, ще вага, так, я вже заблукала десь. Фотографії, дуже цікаве кафе, просто ресторан такий собі. Я кажу, навіть просто зайти попити чаю і вже таке різноманіття. В Туреччині не часто зустрінеш таке кафе. Зараз вам покажу. Кажу, я вже на одному каналі знімала його, чесно, не пам'ятаю на якому. Тож вони ж для мене однакові, знаєте, нема щось. Варуна Гезгін. От. Зайдіть, не пожалкуєте, дуже гарно. Тут навіть фотоапарати є, уявляєте? Я таких навіть не бачила ніколи. У мене в папи був. Забула. Ну не такі, отак не вилазила ця серединка. Трішечки тільки вилазила. Дивіться, вони на сходинках поцепили номера. Це просто. Артисти. І тут щось таке. Бачите, я сьогодні в блакитному. Зачекайте. Так, правильно, тут туалети. Але там, я не можу зрозуміти, там ще щось таке. Я не знаю, я не запитала, чи можна. Будете мати час, запитаєте. Подивіться, як тут гарно. Я чесно вам скажу, що я випадково сюди пішла. Мені здається, я тут не проходила. А може проходила, я завжди. Десь піду, забуду. Але я вам показую. А, ось, дивіться, оця дорога. Ви йдете до трьох воріт. А так ви підете далі до годинникової вежі. Подивіться, яка краса. Вони ж обрізали все. Він йшов в той кущ звідси і аж сюди покривав. І аж донизу спускався. Вони відрізали тут і там дуже багато що повідрізали. І він все одно виріс. А там мені все рівно. Що ви там відрізали, не відрізали, я собі знаю. Я буду красунчик. Ой, тут хоч тінь є, знаєте? Такий ти в 12 годин дня під сонцем вже треба кептарика по-любому. Подивіться, яке морозиво дали. Ну, тобто воно розтане, воно тане вже там всередині. Отам всередині. Вони поклали 6 кульок чи 5. Вони сказали, що це 50 лір коштує. Я кажу, ви здуріли чи що? Це просто ну, маленький кульочок, це навіть не оце морозиво, да? не якесь там дороге морозиво. Це там просто ну, турецьке морозиво і 50 лір. Це, я вам показую, де воно знаходиться, старе місто. До них не підходьте. Це що? Це тут? Ага, бай-бай. Оце тут розводять, подивіться на них. Бачили, да? Отак, сад кулісі. Ну це просто, це взагалі 50 лір морозиво. Там воно пливе, воно просто пливе.
Це просто вода з фарбниками. Ми сіли поїсти морозиво, подивіться, яка краса. Я коли лечу, то я навіть і не бачу. А тут так сілася кіця, да? Красунечка. Так їй добре, знаєте, зараз так добре, навіть не під кондиціонером, ще все-таки не так спекотно, і можна посидіти на вулиці, поїсти морозиво. Тоблерон мене вгостили, ви знаєте, ну, нічого такого. Я думала, щось таке буде екстрене, ні. Можете брати магнум смачніший. Так, бачите, всі посідали під деревом. Турецький чай, ну, а як без нього? Тут, знаєте, дуже гарна така територія, загороджено. І ось там стоять люди, які роблять сік. Вони 10 років стояли біля годинникової вежі. Я приходжу сюди, кажу, ви тут? Вони кажуть, так, ми там оренду брали. І я кажу, ну, трішечки не домовились про ціну. І просто ми купили тут. І вся сім'я сюди перебралася, уявляєте? Тут гарно, тут така тінь. Ви знаєте, що вони тут і сніданки дають. Тобто можна і поїсти, і сік попити. Я спочатку думала, лише сік. Ось цей фонтан, да, Сандрас кафе, Фула. І навпроти ці обмінники, це ж вже в нас сьогодні долар 17, 116, 17, 462 євро, 17, 806, 18, 160. Ось, і ось, і ще 30 разів, Ілля, скажи, ось. Так гарно поставили морку. Сік. І я підходжу дивитися, знаєте, і така дивлюся, не зрозуміла. Це, я його знаю, він 10 років там був біля годинникової вежі. Він каже, ми сюди перейшли. Так. І зробили тут кафе, молодці, які тишикаля. Хороша сім'я, дуже хороша сім'я, знаєте. Ну дивіться, тут також морозиво 10 лір. Ну але воно тут, знаєте, якесь нормальне. А там, де брали, ну але це все рівно дорого, люди милі. Ну якщо 3, то да, 30 лір, не знаю. Я взяла тоберлон. Скільки він там був, ну то я наїлася. Один раз треба спробувати турецьку їжу, але да. Отакі в нас ціни, що ви зрозуміли. У нас пончики тут вже є. Пончики-япончики. Сік дуже смачний. Я замовила гранат, моркву, апельсин і яблуко. Там ще був грейпфрут, я кажу, а не треба. Він каже, ні, не буду, класно. Я кажу так, щоб воно було солоденьке, а не кисленьке. Дуже смачно. Я вам зразу скажу, що ці соки свіжовижаті, вони не є дуже корисними. Воно дуже так добре б'є на підшлункову. Але знаєте нашу українську натуру? Ну, якщо пригощаю, чому відмовлятися, так? І я давно не пила свіжовижатих цих соків. От якщо ви такий мікс берете, то дуже смачно виходить. І саме там, у цього чоловіка. Скажете, у всіх так само, чесно вам кажу, було дві сім'ї, я взяла з однієї сторони, з другої сторони, все. І я завжди, коли брала свіже вижити, я думала, що це корисно колись, то лише у них брала. Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся в музеї іграшок, який знаходиться прямо в Марині, в порту. І дивіться, що тут є, крім іграшок. Тут є дзвін. І непростий дзвін. Тут святий Миколай зображений. Я думаю, що це з церкви святого Миколая, яка тут колись була в Анталії. Пресвята Богородиця. Дуже гарні орнаменти по цілому дзвону йдуть. Плюс от-от. І ще один святий. Спочатку я не могла здогадатися, хто це, але потім мені сказали, що це архієпископ Лука Войноясинецький. Бачите, у нього на жезлі дві змії. Чому? Тому що він хірург, доктор медицини. І також він архієпископ Сімферопольський та Кримський. І я спитала, чому ж саме церква Святого Миколая, а на дзвінові є ікона і Святому Луки. Ну і мені відповіли, що Юля, ну ти ж знаєш, що церква одна, там може бути декілька покровителів. Я згадала так, що наша церква Олімпія Стопника, вона має три покровителя. Арсеній Каппадокійський, Олімпій Стопник і Паїсій Святогорець. Тобто три, а може навіть більше. Всі ті святі, які будували храми в Анталії, ми їх всі називаємо і Святого Георгія, і Святої Марини. Тому в нас дуже цікава історія і буде можливість обов'язково зайдіть. Вхід в музей безкоштовний, просто дитячий музей. Ну і, звичайно, в церкву заходьте, і в музей Святого Георгія, там теж церква залишилася.
бажаю всім гарно відпочити і от побачити от таке, знаєте, щастя, таку благодать. Да, ось такий музей діткам, щоб походити, подивитися.